Понад сотня загиблих, більше як 4 тисячі потерпілих. Сума збитків лише за попередніми оцінками може перевищити 5 мільярдів доларів. Пара вибухів, що надвечір вівторка пролунали у столиці Лівану, зруйнували майже 50% споруд у Бейруті. Після другого підриву над містом здійнявся справжній велетенський грип, а вибухову хвилю відчули навіть на Кіпрі, що розташований за чверть тисячі кілометрів від епіцентру. Майже повністю зруйновані будівлі в радіусі 10 кілометрів. Серед потерпілих – дружина та донька прем'єр-міністра Лівану. Медичної допомоги потребують і кілька українців, утім загрози їхньому життю, твердять наші дипломати, немає. Травми у наших співгромадян незначні. Постраждати від вибухів могли і два українські кораблі з портом приписки у Маріуполі. Вони на момент трагедії перебували поблизу Ліванського порту. Що це було? Кривава терористична атака, масове знищення чи жахлива недбалість? Мар'яна Зіньковська збирала факти. Кадр, від яких здригається увесь світ. Стовп вогню та диму, схожого на гігантський гриб, здіймається над містом. Дрижання землі відчувають навіть за 200 кілометрів на Кіпрі. Місцеві одразу вибух порівнюють з бомбардуванням Хіросіми та Нагасакі. Вибухова хвиля зносить цілі райони, будинки, здіймає та перевертає автівки. Соцмережами шириться відео, де покоївка в останню мить встигає врятувати дитину господарів. Що сталося, ліванці розуміють не одразу. На вулицях тисячі закривавлених людей. Українка Катерина, що мешкає в Бейруті, розповідає, спершу подумала про землетрус. Ми вчора повернулися з гор, і благополучно, це було около 6 часов вечора, я собі кормила дитину, поки дитина на мене почав дивитися такими очима, тому що дім почав рухатися. Пол рухається, ти сидиш на дивані, диван рухається. Страхітливіше враження склалося в Ірини. Вона мешкає трохи ближче до місця вибуху і зізнається. Перша думка – почалася війна. Я була в будинку, діти мої були на вулиці. Коли стався вибух, я почула дитячі крики, я вибігла. Ми побачили дим, переживали, боячись, що почнеться війна, тому що ізраїльські літаки літали протягом декількох днів до цього. Вибух у Бейруті припав на дуже непростий для країни час. Відносини із сусіднім Ізраїлем загострилися. В країні, попри карантин, протести, бо Ліван поглинула масштабна економічна криза. Та ще й саме тепер мали оголосити вирок за вбивство колишнього прем'єр-міністра Рафіка Харірі. Тож у перші години після вибуху теорії про причини трагедії у місцевих було чимало. Я рибалив і почув, що сталася якась пожежа. Повернувся і почав саме їхати додому, аж раптом щось як вибухне. Потім це сталося, я отримав травму. Запитань їй досі дуже багато. Спершу говорили, що два вибухи пролунали на відстані 3 кілометрів один від одного. Один в порту, інший поблизу прем'єрської канцелярії. Згодом оприлюднили офіційну версію. Спершу загорівся, потім вибухнув склад з понад 2,5 тисячами тонн небезпечного нітрату амонію, що дорівнює ледь не 2 тоннам тротилу. Це велика національна катастрофа. Кадри, які ми побачили, говорять про масштаби трагедії. Те, що сталося сьогодні, не мене без притягнення до відповідальності. Винні заплатять ціну за цю катастрофу. У порту небезпечну речовину зберігали ще з 2014-го. Аміачну селітру, яку можна використовувати і як добриво, і як вибухову речовину, начебто планували через Ліван доправити до Мозамбіку. Та прикордонники через неналежність усіх документів вантаж конфіскували. Вивантажувала його з корабля російського власника, бізнесмена з Хабаровська, який нині живе на Кіпрі, Ігоря Гричушкіна. Аміачну селітру зберігали на складі без жодних заходів безпеки. І за даними місцевих ЗМІ, напередодні вибуху працівники складу вирішили заварити невеликі отвори, аби до сховища не потрапили сторонні. Іскра начебто й спричинила трагедію. Наслідки вибухів рятувальники розгрібають й досі. Кількість жертв та поранених зростає. У лікарнях місць для усіх не вистачає. Бракує й донорської крові та медикаментів. Будівлі 4 шпиталів після вибуху настільки пошкоджені, що приймати там пацієнтів неможливо. Губернатор Бейруту не витримав і розплакався просто під час інтерв'ю. Я ще ніколи не бачив такої кількості руйнувань. Ми не знаємо, як ми з цього вийдемо. Ми заледве виживали до цього вибуху, і тепер ця катастрофа. Ми маємо бути сильними. Ліван готовий до будь-якої допомоги з-за кордону. Надати її готова й Україна. Мар'яна Зінковська, Спецкор, 2+2.